час подій на радіо 49 паралель. Найсвіжіші новини та коментарі. Ви слухаєте радіо 49 паралель. В ефірі Софія Рідна та за секунду ви почуєте найсвіжіші новини. Південна Корея планує інвестувати у розвиток 4G і 5G в Україні. В Україні прогнозують обвал цін на полуницю. Мешканка Каліфорнії вийшла заміж за залізничну станцію. У Рубіжному 27 травня в районі кар'єру 8-го мікрорайону відбудеться відкриті міські змагання з мотокросу. Як повідомляє Рубіжанська міська рада, захід приурочений до Дня хіміка. Початок перегонів заплановано на 10-ту годину. А цього ж дня о 17-й годині на стадіоні імені Виноградова у південній частині міста відбудеться фінальний матч Кубка Луганської області з футболу. У фіналі зійдуться «Зоря» місто Рубіжне і «Шахта» імені Мельникова місто Лисичанськ. Південна Корея планує інвестувати у розвиток 4G і 5G в Україні. Про це повідомили у Мінекономрозвитку. Зазначають, що уряди двох країн виявили бажання збільшити обсяги спільної торгівлі. Також у представництві Східної країни вважають, що система мобільного зв'язку в Україні має великий потенціал. Поки ж систему 5G випробують у самій Кореї. Про різкий обвал цін на полуницю. Іще кілька тижнів тому кілограм ягід коштував більш як 100 гривень. Нині ж вони утричі дешевше. У Закарпатській області уже продають по 30 гривень, а з наступного тижня такі ж ціни можна буде побачити і в інших регіонах. Експерти плодово-овочевих базарів радять іще трохи почекати. Сезон ґрунтових полуниць іще навіть не почався, не сезон і для черешні. Мешканка Каліфорнії вийшла заміж за залізничну станцію під назвою Дейдра після 36 років закоханості в неї. Про це повідомляє видання The Sun. Керол Сантафе Сан-Дієго заявила, що закохалася в залізничну станцію її міста, коли їй було 9 років. Видання пише, що жінка кожен день їде на станцію, щоб провести час зі своєю любов'ю. Незважаючи на те, що її шлюб юридично не оформлений, Керол стверджує, що вони зв'язали себе відносинами у 2015-му і навіть відсвяткували минуле Різдво разом. Совет вам. Да любовь. И детишек побольше. Наступні новини вже незабаром на радіо 49 паралель.